Щось, якась птичка чи щось. Який звук прикольний. Може там кролі паруються. Та ні. Ну, знаєш, хтось другий. Хто підкаже, що це за звук? Та може й на камері й не чути, чи на телефон не передає. Ніби пукав хтось в кущах, скажи. Все, затихло. Аня. Гриби дам, Аня. Я хочу, щоб моя рука не трусила, щоб картинка гарна була. Кушай.